Руся Асєєва – тендітна жінка із великою душею. Кілька років у різних містах України вона документує будні дитячих онкологічних відділень та паліативних пацієнтів у дорослих хоспісах Івано-Франківська і Києва. Волонтерка каже, таким чином хоче привернути увагу суспільства до проблем, які ми воліємо не помічати. Тяжело, бывают такие даже периоды, что тебя реально накрывает, особенно вот со взрослым пациентами было, да, было важко, потому что чувствуется в глазах, что у человека, он прошел такой житевый шлях, и ты так смотришь, и ты ему ничем не можешь помочь, и вот эта мольба вот в этих глазах, и, ну, это очень болюче, это... Так, як там. Ну, все одно це треба робити, кому-то це треба робити. Руся Асєєва переконана, герої її робіт мають право на життя без нестерпного болю та поневірянь. Бабушка у мене уходила, наша сусідка. У неї була онкологія. Це був жах, звісно. Те, що слышали сусіди, і те, що як їй було больно, і от настільки це мене все потрясло. Я можу, в принципі, виражати це іменно от таким образом. На її світлинах – життя на межі, без зайвих слів і з голими емоціями. Виставку відкрили напередодні Всесвітнього дня хоспісної та паліативної допомоги, які відзначають щорічно у другу неділю жовтня. За словами медиків, точно визначити кількість таких хворих на Прикарпатті неможливо. Від тих людей, які померли від хвороб за минулий рік, 80% потребували паліативної допомоги. Коефіцієнт 0,8. То у нас за минулий рік померло 17,5 тисяч людей від різних хвороб, із них 2200 від онкопатології. Це означає, якщо відняти ті, хто від зовнішніх причин помер, а не від хвороб, це десь 600, точної цифри я не пам'ятаю, то все одно 1015 людей потребували паліативної допомоги. Для 27-річної Оксани Воронцової ці світлини не новинка, а щоденне життя. Жінка більше 10 років працює медсестрою у центрі паліативної допомоги. Її пацієнти – онкохворі та люди із останніми стадіями невиліковних хворіб. Важко психологічно ця робота, тому що ти постійно бачиш хворих, які помирають, невиліковно хворі. Також це фізично важка робота, тому що на одну медсестру таких 15-17 хворих припадає. Певне слово сказати тій людині, віддати своє тепло, підтримку і просто позитив віддати. Виставку відвідало десятки людей, велика частина із них – студенти. Молодь, яка тільки починає жити, зізнається, над такими важкими моментами рідко замислюється. Насправді страшно розуміти, що, можливо, чи мене, чи моїх батьків, чи когось не з рідних, з друзів може таке чекати. Це насправді дуже важко, дуже морально важко. Важко усвідомлювати, дивлячись на ці фотографії, але ще важче, напевно, тим людям, які це переживають. У найближчі дні у Франківську планують провести ще низку заходів, аби привернути увагу людей до цієї проблеми. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал «Раї».